можуть заряджати до 20 гаджетів та рацій одночасно. З початку повномасштабного вторгнення дніпровські волонтери створюють павербанки для захисників. За основу слугує ящик для патронів. Їх зазвичай дають самі військові. Зовнішній акумулятор заряджається від розетки автомобіля, а також сонячної панелі. Всі інші комплектуючі винахідники купують власним коштом та за донати. Попит на потужні пристрої серед військових чималий, тож чим більше донатів, тим швидше волонтери зберуть нові потужні польові павербанки. Як з нуля виробляють зарядні пристрої для військових? Двері майстерні волонтери відкрили для нашої Анастасії Вільхової. Його можна кидати, його можна пинати, він може стояти на вулиці, в окопі, під дощем. Ідея створення павербанків, що дають живлення напередку, належить пану Ігорю. Він за освітою – електрик. Побачив, як у хлопців організована схема підзарядки всяких пристроїв, це просто, побачив, що у них це валяється акумулятор, якось дроти, там тройники, оце так от землі, все отак от. Я зрозумів, що треба якось це організувати. Аби було надійніше, павер схований в ящику для боєприпасів. Їх майстрам на всі руки присилають військовослужбовці. Потім короб фарбують та приводять до ладу. Змінюємо фурнітуру, ми обробляємо силиконом всі щелі, щоб він не пропускав вологу. Додаємо кілька деталей, як обмежувач, газліфт, поличка для девайсів, де їх можна положити, коли це все стоїть десь в бліндажі чи в окопі. Перегородку, щоб відділити відсік з електронікою. Аби позначити, що це пристрій живлення, через трафарет малюють ступеневість заряду. Що ми тут? В основі павербанку – автомобільний акумулятор. Додатково докуповують плату з USB-виходами для зарядки, перетворювач, індикатори, контролери, клеми та зарядні модулі. Всі компоненти ми стараємося брати заводські, такі, щоб їх можна було потім швидко замінити, купивши новий там десь на базарі, в магазині, чи просто передавши хлопцям через волонтерів. Є у нас зарядне, це звичайне зарядне автомобільне для свинцевих акумуляторів, через який цей павербанк можна зарядити. Сама конструкція теж не хитра. Аби військовослужбовцям було простіше розібратися, на кожному ящику малюють схему. З акумуляторної батареї енергія перенаправляється в двох напрямках. Коли станція живлення готова, відправляють на передок. На нулі павербанки для військових стали справжнім спасінням, діляться волонтери. Вони заряджають свої рації, вони заряджають свої квадрокоптери. Один раз дзвонив чувак і каже, щось я побритися не можу з цією штукою. Ми почали думати, чи може він не може побритися. Колись дзвонять, кажуть, ми благодаря вашій штуці збили вертольот. Ми зарядили свій квадрокоптер, злетіли і побачили, що ми можемо у нього. І говорить, якщо б не вона, ми б його не збили. За півроку роботи наші хлопці-винахідники змайстрували майже сотню таких павербанків. Один військовий девайс обходиться приблизно в 7 тисяч гривень. Ваша гривня в загальній банці не буде зайвою. Допомогти хлопцям зі світлом напередку можна за реквізитами, що ви бачите на екрані. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».